На Великдень міський транспорт працюватиме всю ніч. Для цього введуть додаткові маршрути автобусів, тролейбусів та трамваїв. Вони розвозитимуть дніпрян з 10 години ночі до 5 ранку. 47 автобусів, 4 тролейбусних маршрута буде працювати і 8 трамвайних маршрутів будуть працювати в ніч. Більш детальна інформація щодо кожного маршруту, який саме буде і в якій кількості, можна ознайомитись на сайті міської ради.